Армія також на карантині. Через обмежувальні заходи весняний призов знов перенесли. Спочатку призивати до армії мали у квітні, потім протягом травня-липня. Тепер дат взагалі не називають. Крім того, з цього року до армії призиватимуть з 18 років. Про особливості призовної кампанії 2020 розкаже офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Вітаємо вас, Андрій. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, карантин подовжено, а значить призовна кампанія зривається і у травні. Розкажіть, коли все ж таки строковикам збирати наплічники? Ну, насправді кампанія не зривається поки що у нас. В травні ми проводимо всі заходи оповіщення, але проводимо їх дистанційно. Розпорядження на підприємства або в телефонному режимі просто їх оповіщуємо. Так що поки що ми все плануємо на наступний місяць, там червень, відправки юнаків. Угу. Скажіть, будь ласка, а чи зміниться формат призову? Можливо, всім хлопцям треба мати при собі довідку, що в них немає коронавірусу? Формат трішки зміниться. Будуть враховані всі заходи безпеки, да, там всі заходи індивідуального захисту. У нас навіть є зараз, ми вже направили листа до обласної адміністрації Дніпропетровської, щоб нас забезпечили тестами на коронавірус. Тобто, якщо ми будемо бачити в когось підвищену температуру, ми зможемо відразу протестувати їх на місці. Скажіть, будь ласка, а скільки планують цьогоріч призивати із Дніпропетровщини до ЗСУ та інших збройних формувань? І чи поїдуть хлопці в зону операції об'єднаних сил? Плануємо призивати порядка 1500 призовників. А що стосується зони операції об'єднаних сил, то нікого направляти, звісно, туди не будуть. Угу. А тепер до армії призиватимуть з 18 років. Відповідний указ підписав президент. Це добровільна чи обов'язкова норма? І з 18 призиватимуть вже восени? Якщо ми вернемось до законів України, то закон завжди був один, і з 18 до 27 років юнаки повинні були служити, йти за призовом. Зараз указ президента також це підтверджує, на 2020 рік всі повинні також служити з 18 років. Але, звісно, керівництво обласного ТЦК дає змогу цим юнакам, 18-19 річним, ну, як мінімум, вибрати місце служби, тобто поближче десь додому, в нашій області залишитись, або вибрати рот військ, це Нацгвардію, або прикордонну службу, ну, щось краще, те, що їм більш подобається. А так, звісно, всі повинні служити. Строкова служба дозволяє юнакам підписувати контракт. Які горизонти це відкриває і яка наразі зарплатня контрактника? Чи скоригував карантин набір на контракт? Набір на контракт не скоригував карантин, все одно люди йдуть, тому що все-таки в армії зараз більш-менш стабільна і заробітна плата, і вона, скажімо так, доволі-таки висока. Да? Тобто порядка 10 тисяч гривень мінімум отримує солдат контрактної служби, хоч це і Нацгвардія, хоч це і Збройні Сили України. Ну і, звісно, їм набагато легше із строкової служби підписати його, потрібно вже менше збирати різних довідок і документів. А у абітурієнтів незабаром розпочнеться гаряча пора – вступна кампанія. Чи можна подати документи одночасно до цивільного та військового вишу? І що для цього потрібно? Зокрема, чи потрібно складати ЗНО? Дуже гарне питання. Ви знаєте, от зараз, на жаль, чомусь всі бояться приходити до військкоматів, до районних центрів комплектування, думаючи, там зразу всіх забирають на призов. Ну, це, напевно, не зовсім так, тому що ми пропонуємо ще й навчання в вищих військових навчальних закладах або військових навчальних підрозділів закладів освіти. Що вони можуть? Вони можуть, по-перше, зібрати всі документи у нас в районному центрі комплектування. Ну, далі вони це все направляють, ми з допомогою їх направляємо, це в вищі військові навчальні заклади. І, звісно, їм, по-перше, якщо вони йдуть в коледжі, то вони не здають ЗНО. Це дуже цікаво, тому що в цивільних вузах там такого немає. Якщо вони йдуть в коледжі, вони потім зможуть навчатися і в вищих військових навчальних закладах. Отримують вони дві освіти, одну військову, одну цивільну. Ну і повністю всім забезпечені. І під час всього навчання вони отримують і грошове забезпечення, і, звісно, потім 100% працевлаштування. Дякуємо, що завітали на відкритий. Сьогодні говорили про призовну кампанію 2020. У студії відкритого був офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга.